начепив георгіївську стрічку, сплати штраф. У Молдові хочуть заборонити носіння чорно-помаранчевої стрічки. Відповідний законопроект у парламент внесли представники ліберальної партії. За документом, штраф для фізичних осіб становитиме близько 170 доларів США, для юридичних – 290. Свою ініціативу ліберали Молдови пояснюють тим, що використання цього символу несе в собі заклик антинаціонального характеру і створює напругу у суспільстві. Це, в свою чергу, може стати загрозою для територіальної цілісності країни.